Друзі, а що ви знаєте про професію весільного координатора? Ми вже сьогодні говорили про те, що от є люди, які можуть організувати ваше свято і абсолютно взяти на себе всі обов'язки, всі завдання, ну а ваше завдання просто прийти до вівтаря. І сьогодні будемо говорити про специфіку якраз цієї професії, яка відносно нещодавно з'явилася на українському ринку, тим не менше є дуже популярною. Так, до нас сьогодні завітала Мартіна Кельман, весільний координатор. Доброго ранку. Доброго ранку всім. Ну і, власне, перше запитання. Розкажіть, будь ласка, трішки про цю професію. В чому її особливості? Це дійсно недавня професія, як нам сказали, ну і ми самі бачимо, що це, напевно, професія 21-го століття. Особливо в Україні, у нас, на Закарпатті. На Закарпатті ринок весільний дуже розвинувся, тому що можу про це сказати, як кажуть, легко. І їжджу і по Україні на різні весілля, і бачу, що Закарпаття дуже-дуже і розвивається. Особливість в чому? Ви довіряєте людині, тобто ви молодята, так? Довіряєте нам, координаторам, своє свято. В принципі, координатор не організовує повністю весілля. Ви вибираєте собі самі підрядників, тобто фотографів, декораторів, ведучих. А ми цих всіх людей в день весілля вже згруповуємо і ведемо. І, тобто, різні традиції, різні атрибути, розсадка гостей, посадкові картки, контакти, розрахунки – це все закріплюється в день весілля за нами. Тобто, раніше цим займався хто? Або самі молодята, в першу чергу наречений завжди телефонує всім, або дружки, або батьки. Ну, зазвичай так, батьки дуже активні, у нас помічники, і вони завжди так з торбами з цим усім, а не хочеться, щоб весільна мама на підборах, у сукні, з зачіскою носила торби. Тому ми допомагаємо. Цим займаємось, займаєтеся ви, берете на себе відповідальність. Власне, ми от трохи поза ефіром поговорили про те, що спонукало вас зайнятися цією роботою. І от це дуже цікаво, тому що от я вперше дізналася про весільних координаторів з фільму «Весільний переполох» Дженніфер Лопес. Ну і от ви казали, що для вас це не новина, тобто зазвичай у всіх. Так, такі асоціації. Я до тебе приєднуюся. Ось так. Що спонукало вас зайнятися і коли вирішили пов'язати своє життя саме із координаторством? З координаторством курсу я закінчила в 2014 році. Ми були з нашими дівчатами, які були на курсі. Це був другий випуск у Наталії Янцо. Це є відомий організатор у нас на Закарпатті та за її межами. Тобто навіть можу з легкістю сказати, що вона є законодавцем гарних, потужних весіль, організаційних проєктів у нас, в нашому регіоні. Ми закінчили курси в травні, здається, в 2014-му, а до того, в 2013-му році, мої подруги виходили заміж, три весілля у мене було в тому році, просто з такими перервами – червень, вересень і жовтень. І я там була свідкинею, дружкою. І вже приймала активну участь, тобто в мене навіть був блокнотик. Ох. Я собі записувала, в нас, ну, навіть була така ситуація, одна сестра там телефонує, прийдете до мене, я хочу там з подругами поговорити, і що як, хто там де буде, з ким, туди-сюди. І я приходжу, ну, як друга дружка з блокнотиком, а свідкиня Наташка, вона каже: «Ого, а я свідкиня, а я без блокнотика». Я кажу: «Наташка, ти не парся, ти собі відпочивай, я сестра її, я хочу допомогти». А ти, кажу, давай, щоб була гарною, красивою, як кажуть, на першому фоні. Це початок роботи. Так, це початок. І тому я допомагала так більше вже це. І от на тих весіллях я ходила з торбами, і з сумочками, і з різними атрибутами. І після того вже мені це якось так війшло. Зрозуміло, що це ваш. Напевно. Можете сказати, ось які є переваги і найбільші недоліки професії? От в чому полягає найбільша складність? Ну, мені здається, все-таки це потрібен певний характер до цієї роботи. Тому що бажаючих багато. І навіть з огляду на те, що на курс приходить, наприклад, 10-14, ну, я не можу сказати, що лише дівчата, є і хлопці-координатори, їх мало, але є. А працюють, бачимо вже в практиці, ну, може, троє, четверо з цього курсу. Тобто вивчити можна цю, як кажуть, професію, але потрібно наполегливість,
потрібна комунікація, стресостійкість. Обов'язково. Це, напевно, дуже перше. Вміння концентруватися, вирішувати різні ситуації і все-таки любити і любити спілкування з людьми. Тому що робота з людьми – це завжди є непросто. Люди різні, кожна пара особлива, кожна сім'я особлива, в кожній сім'ї свої традиції, своє бачення. І ну, це зовсім нелегко. Мені один там знайомий каже, чесно, я не розумію вашу роботу, для чого ви на весіллі. Я кажу, ну дай Бог, ти будеш одружуватися. І я тобі покажу, що це таке. Чесно кажучи, для мене дивно, коли хтось якраз не усвідомлює. Тобто це ж зазвичай не просто прийти, так? Воно ж звідки з'являється. І той декор, і ці столи, стільці, і все на світі. Круто, що є люди, які можуть, до речі, з цим допомогти. І от ми не почули про переваги. Тобто однозначно робота ще має приносити. Ну, матеріальна, можливо, складова, вона також вагома. Але тим не менше є щось більше. Чесно, ну от дійсно для мене матеріальна складова, ну це приємно, тому що це робота і в принципі ну, хтось цим заробляє на життя. Бувало таке, що молодята хотіли зі мною навіть розрахуватися до весілля, а я кажу, я би вас дуже прошу, будь ласка, не потрібно, тому що я хочу спочатку виконати свою роботу, а потім отримати за це. Вам сподобається? Я вам дуже подякую. Ну, будуть якісь зауваження, я прийму це на свою, як кажуть, до відома і буду працювати над помилками. Переваги роботи – це велика кількість нових знайомств. Унікальна можливість побувати на таких заходах, ну, десь на закритих. Тобто познайомитися навіть із відомими людьми. Особливо, коли нас запрошували працювати, ну, тобто я не сама працюю, а на замовлення, то бували такі проекти, де ну, всі приїжджі, гості з Києва, гості з-за кордону, учасники там, різних шоу-проєктів, талант-шоу, ну, відомі зірки, ми навіть працювали там, з Олегом Винником, Bad Boys Blue, там, Настя Кам'янських, ну, різні артисти, які, ну, як кажуть, забавляють наш народ. Тобто свої переваги є однозначно у цій професії. І я думаю, що найкраща винагорода, коли молодята стоять і розуміють, що от вони зробили правильний вибір. А ще, коли після весілля зателефонують, тобі навіть через тиждень, через місяць, слухай, коли ми вже підемо на каву? Ось так. Це, знаєте, як член родини можна влитися дуже легко. І поспілкуємося, згадаємо, що було так, що було не так, що було весело. А ще дуже класно, коли молодята, серйозно? А у нас таке було? Бо для них це ну, цей день пролітає як, ну, як дві години. Як одна мить. Тому я їх повністю розумію. І коли ти та людина, яка там, я кажу, тверезо мислить, так, і все має мати ну, перед своїми очима, і я потім ділюся з ними, що це. Ну, стараюся, кажуть, всі нюанси десь, може, не все розказати, що там відбувається десь там за кулісами, але так, щоб їм було комфортно, було класно, вони мали що згадати, то ділимося. Скажіть, будь ласка, в якому форматі проходить бесіда з нареченими? Які найважливіші питання вам потрібно узгодити? Ну, зазвичай у нас є офіс, ми запрошуємо завжди до себе, невимушена така обстановка, без якихось там ділових, знаєте, моментів, тому що я зрозуміла, що я не можу з людьми такі вести, знаєте, ну це не є та сфера, напевно, ну ми не юристи, да? Угу. І такі ділові переговори, а більше в дружній обстановці. Дуже люблю, коли пари приходять разом, тому що ну, зазвичай більше наречені дівчата звертаються, але коли вони приходять разом і хлопці цікавляться, буває такі, що ну, в мене там пріоритетом, щоб була крута машина, щоб була хороший алкоголь, а все інше там за нареченою. А дуже приємно, коли молодий все-таки долучається. І ми входимо в діалог. І, ну, питань купа, тобто вони інколи питають, у нас лише там півгодинки, я кажу, ні-ні-ні. Ми мінімум з вами спілкуємося годину, можливо, і півтори, тому що ну, ми не вкладемося. Я можу, наприклад, лише про ведуче говорити там інколи півгодини, якщо потрібно. Якщо в людей вже там замовлено, все, вони приходять до мене вже лише, нам потрібні ваші послуги. В принципі, може з одної сторони легше, може з одної сторони не дуже. Тому що є такі
попадаються що нові підрядники, і ти мусиш вже з ними теж познайомитися, знайти спільну мову і вже з ними працювати. А коли підрядники ті, з якими ти вже працював не один раз, ти вже знаєш людину, ти вже спокійний, що як він працює, ти вже лише йому зателефонуєш, все нормально, все чітко записано, да-да-да, все, до зустрічі, все. Ви організовуєте виключно весілля чи, можливо, ще якісь івенти? Ні, бувало і дні народження нас просили, щоб ми долучалися, і був у нас такий досить потужний захід на 700 осіб. Ох. В Мукачеві, так, в минулому році, здається. У мене так вже дати вже трошечки. Я пам'ятаю, коли це відбувалося, просто в роки не пам'ятаю. Чи рік, чи два назад, це було в нашому закладі великому в місті. Така як XS-вечірка, тобто безалкогольна, така культурна вечірка. Ну, 700 осіб, знаєте, все-таки забавити. Треба було так, якось так, і без алкоголю. Так. І це тривало 3 дні. Тобто це був і семінар, навчання, а після того вже розваги. Тобто треба людям і повчитися, і відпочити. Тобто там були і ведучі, і декілька фотозон, і бармен-шоу, і коктейлі, і видача там компліментиків, тобто це все жетони, перевірка на вході. Ну, це не одна людина, це дуже багато людей. От мені здається, що весільний координатор завжди бачить абсолютно всі нюанси на весіллі, і я б хотіла, щоб ви дали трохи порад декілька молодятам, ну і звичайно їхнім родичам, їхнім батькам, які також дуже часто переймаються, переживають і можуть десь своєю поведінкою недобре себе зарекомендувати. Можливо, розкажіть, як себе краще поводити і яким чином зробити так, щоб запам'ятався саме ось цей класний момент і як зорієнтуватися якраз на весілля. Я дуже завжди прошу молодят, якщо ви не самі організовуєте своє свято, тобто ваші батьки приймають активну участь, будь ласка, я хочу з ними обов'язково познайомитися, тому що щоб в день весілля не було якихось таких конфузів, що мама собі там придумала, що подаруночок для молодих. Питань нема, це круто, але ми маємо володіти інформацією. Тому я кажу, якщо, і наречених прошу, якщо ви знаєте, що друзі готують якісь сюрпризи, чи батьки, чи рідні, будь ласка, ви їм про це скажіть, що в нас є координатор, ми даємо вам номер телефону, якщо у вас є такі питання, які ви не хочете, щоб ми знали, телефонуйте їй. Тому що, можна вирішити. Слава Богу, поки що не було у нас такого, що ми форс-мажори не вирішували. Це дуже добре, що їх мало, але вони інколи виникають, тому що природа, погодні умови, техніка, ніхто від цього не застрахований. Тобто це івент, це проект, де працює маса людей, і всі ми люди, не може бути, знаєте, так, все гладенько. В принципі, буває, але тим не менш. І я кажу, повторююся, дуже прошу батьків, долучайтесь. Ви не думайте, що ми тут самі розумні, самі головні, але якщо у вас є якісь побажання, я хочу знати ваші традиції, особливо це на Закарпатті, в різному регіоні, в кожному місті, Хуст, Тячів, Рахів, Берегово, Мукачево, в кожного щось своє. І ми не завжди цим володіємо. І тому хочемо максимально, як кажуть, влитися в цю сім'ю на цей день, щоб потім не виникало якихось конфліктних ситуацій. Бо мами є мами, ми їх дуже поважаємо, дуже любимо, але інколи це свято. Стрес. Стрес – це свято дітей. І я завжди кажу, це свято ваших дітей, дозвольте їм зробити так, як вони це бачать. Якщо ви маєте побажання, обов'язково ми прислухаємося і внесемо ці зміни. Тому саме такий момент, щоб максимум видати, і я приймаю максимум, ми приймаємо інформацію, щоб ми максимум могли допомогти. Так, ви наголошуєте завжди на тому, що це свято для молодят, і саме молодята мають отримати максимальну з нього користь і насолоду. Друзі, ви знаєте, ми сьогодні мали надзвичайно цікаву бесіду, дізнатися трохи більше, що таке весільний координатор. Ми змогли, сподіваюся, ви також. Цікава гостя у нас була в гостях. Цікава гостя в гостях. У нас була Мартіна Кельман, весільний координатор, і якщо ви хочете віддати своє весілля в надійні руки, то обов'язково звертайтеся до координаторів. Ми дякуємо вам. Дякую. Прощаємося з вами, але не прощаємося з вами, дорогі наші друзі. Повернемося за кілька хвилин.